Різдвяний рекорд – 32 підопічних дому сірка від початку року знайшли дім. Волонтери кажуть, зазвичай, щоб підшукати господарів такій кількості чотирилапих, необхідно як мінімум півмісяця. Тож сподіваються, що позитивна динаміка збережеться. Найбільше франківці розбирають котів. Далі у рейтингу пухнастих улюбленців – цуценята. Десь 15 котів точно пішло, і цуценят біля 10 і 5 десь дорослих тварин. А ми роздаємо на одного віддану тварину, у нас 3 приходить. Тобто ось така статистика. Наразі у притулку 330 собак. Більше прийняти не можуть, бракує місця. Волонтери кажуть, необхідно оновити помешкання для чотирилапих, докупити ще 30 утеплених будок. А навесні хочуть придбати 40 нових вольєрів. Один вольєр зараз біля 17 тисяч коштує. Порахуйте, то вольєри 2х3, розмір великий, і в цих вольєрах, по суті, мало би бути 2-3 тварини. Тобто більше 3 ми не сажаємо. Якщо 5 тварин, то ми вже робимо двійний вольєр, там 4х3 розмір, щоб їм було. Це один виводок може там жити. Ще одна нагальна проблема сірків – відсутність нормальної дороги до притулку. Адже нині ті, хто привозять допомогу для чотирилапих, змушені частину шляху долати пішки. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.